Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 13 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Двох нетверезих водіїв виявили патрульні поліцейські вночі в Хмельницькому. Людмила Чернилевська, старший інспектор патрульної поліції в області, повідомляє, дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Трий-Знам'янка вночі не було. На службу 102 надійшло 79 викликів. Містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 78 випадків. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося четверо дітей, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. 2 кілометри вулиць Чемерівців від центру селища і до районної лікарні виклали бруківкою. Її закупили в місцевого виробника, який разом із 15 приватними підприємцями селища власними силами облаштували на кільцевій вулиці Героїв Майдану тротуари для пішоходів та кишені для автівок. Селищний голова Олександр Собань каже, 10 тисяч квадратних метрів бруківки коштували майже 4 мільйони гривень. Ці гроші взяли з бюджету громади. Зі слів голови, мощена бруківкою дорога дешевша і надійніша, а місцевий виробник бруківки надав на свою продукцію гарантію на 10 років та обіцяв ремонтувати вулицю. Ми порахували, що це дешевше нам обходиться. І по-друге, що в нас є місцевий виробник бруківки, і він нам тоді гарантує якість і заміну. Робота теж його. Його бригади робили, і в нас є домовленості, що якщо виникають проблеми, він просто винімає і нам міняє. Асфальт, це би все коштувало рівно в два рази дорожче. В всякому випадку років 10 вона простоїть, це гарантовано. А то, що цей асфальт при будь-яких розкладах, при теперішньому якості асфальту, він скільки не вистоює. До облаштування вулиці Героїв Майдану долучилося 16 приватних підприємців. Перший заступник селищного голови Юрій Войтов каже, вони поділили між собою вулицю та власними силами облаштували тротуари і кишені для паркування машин. Ми закупляли матеріал на тротуар селищна рада, а роботи по вмощенню бруківки – абсолютно бізнес. На рівні підприємців була така їхня внутрішня між ними домовленість. Вони от від будинку до будинку брали собі ділянку. Самі собі знаходили, хто це має бути. І ті, хто робили, їм казали, скільки. Ми в цьому участі ніякої не приймали. Ну, приблизно від будинку до будинку вони вкладались в межах 20-30 тисяч гривень кожен підприємець. Два нові маршрути громадського транспорту номер 3 і номер 4 з'являться в Хмельницькому в грудні. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, маршрутом номер 3 від мікрорайону Озерна до філармонії курсуватиме автобус. Його шлях пролягатиме від вулиці Панаса Мирного вулицями Озерна, Степана, Вандери, Кам'янецька та в зворотньому напрямку. Віктор Паламарчук додає, це перший маршрут, що сполучатиме Озерну і нижню частину вулиці Степана Бандери. Мікрорайон Раковий з Катіоном через вулицю Чорновола сполучатиме маршрут номер 4. Там курсуватиме автобус на автономному ходу вулицями Красовського, Купріна і Тернопільська. Конкурсна комісія Федерації регбі України оголосила головним тренером збірної України з регбі-7 хмельницького тренера Олександра Мігунова. Він був гравцем хмельницької регбійної команди Національної суперліги, здобував у її складі золоті і бронзові нагороди чемпіонатів та кубків держави, а пізніше тренував гравців регбійних клубів «Evolution Sevens» та «Поділля». Ці команди в різні роки ставали призерами національних змагань. А також очолював молодіжну збірну держави з регбі-15 та був другим тренером жіночої збірної до 18 років. Зараз Олександр Мігунов тренує дитячу і молодіжну збірні хмельницького клубу «Буревісник», які ставали чемпіонами України. А чоловічий регбійний клуб «Поділля» цього року під його наставництвом здобув бронзу чемпіонату України. За кілька секунд на ЮА «Поділля» продовжиться твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.